І знову всім доброго ранку. Слава Україні, героям слава. На годиннику у нас половина шостої. Минула у нас купальська ніч. Сьогодні у нас 7 липня. Івана. Ми знаходимося вже під лісом. На дворі все мокре, роса. Дуже класна роса, друзі. На дворі свіжо. Туман. Ну, туман такий. Густий, густий. Пару метрів і вже нічого не видно, дивіться. На годиннику половина шостої. А села не видно взагалі. Все в тумані. Взагалі 10 метрів вже нічого не видно. Вчора у нас падав класний дощ, і вечором, і цілий день. Ну як, не цілий день, але з переривами пару разів за день він падав. Такий якраз грибний, літній, теплий. Йдемо дивитися за білими грибочками. Ну і ще там за всякими, які вилізуть. О, де ми будемо починати з нашого маленького лісочка. Там далі, може, підемо ще далі. Ну що, погнали, хапаємо кошик. І вперед. За чудовими грибами. Може, щось нам повезе сьогодні. Ну, добре, тут не вгадаєш. Як буде, так буде. Добре, сідаємо, дивимося. Поїхали. Ну що, і походив, що трохи часу попадається нам така сироїжка, але вона вже така підуставша, друзі. Вже майже її капець. Мокра. Набрала води. Навіть не буду її чіпати. Хай собі лишається тут. Дощ пройшов конкретний, але в лісі пусто. Веселого поки що немає нічого. Ходжу вже біля години. Ось попалася перша нам сироїжка. Кошик пустий. От такі у нас справи. Ліс мокрий. Місцями аж болото. А грибочків немає. Ще не час. Так, йдемо далі. Так, і нарешті нам попадаються перші грибочки. Нам попалися лисички. Друзі. Ось такі. Дві красуні. Тут ще пару. Опа. Попалася нам пара лисичок. О. Ось такі чудові. Купка лисичок. О, хоч щось, вже не дурно. Вже веселіше. Добре, дивимося далі. Може ще щось повезе. Так, ось такі цікаві грибочки нам попадаються. Навіть не знаю, що це таке. Дивіться, які чудові біленькі. Ось тут такою купкою. Правда цікаві. Тому ще є. Тому знову. Ну тут саме краще видно. Дивіться, які. Така красота. Так, і знову нам попалося ще пару лисичок. Такі красуні, друзі. Лисичка чудова, велика. О, така одна здорова. Тут рядочком ще такі дві. Ось. Такі красуні. І попалася нам така купка. Молоденькі грибочки в білі, які ростуть собі прямо на дорозі. Вони такі красиві. Тому ще один. Вони такі біликі. Лишаємо, хай собі ростуть, може хтось собі забере. Йдемо далі. Так, друзі. В общем, кидаються лисички потрошки.
Там, там, там. Може лисички скоро полізуть. Знову ми знайшли. Тут купочка така. Тому ще одна купка. Ось дивіться, які гарні. О, молодесенькі. Дивіться, які красиві лисички. Маємо пару кошику. Воно там ще є. От її тут трошки є більше. Зараз повизбируємо. Треба перелізти, конечно. Ось. Тут знову є пара. Кеди. Ще одна. Тут знову. Збираю друзі їх сушити. Дуже смачні грибочки. Ще плюс лікувальні. Ось така купка. Ще одна зараз чиста. Йдемо далі. З грибочками слабовато. Де-не-де кидаються лисички. Ну, було б непогано їх назбирати. Але їх малувато. Не раз їх тут багато. Дуже багато є. Це так, трошки там, трошки там. Ну, може полізе, добре. Ну що, друзі, і тут нам пару кроків пройшов. І нам знову попалися такі гарні молоденькі лисички. Ось я вже пару позбирав. Купку, і тут ще така одна рядочком. Дивіться, які красиві. О, дивіться, які. Опа. Полізли лисички. Хоч більше нічого немає, але добре хоч і лисичок назбирати. О, ці вже якісь недобрі, негарно. Так, а ну це що? Ці що можуть бути? Так, беремо докупи. Ось тако, кине по пару штучок, по пару штучок. Там-там попадаються. Лисички. Добре. Чищу, йдемо далі. Так, попалася нам сироїшка, друзі. Молоденька. Але вже така об'їджена. Не знаю, чи з нею щось буде. Зараз подивимось. Але чисто, чисто беремо. Ось, а рядочком біля неї корчик баранічої голови. Або оленічі ріжки, так у нас кажуть, що баранічі роги. Ой, то він вже такий погнив. Він вже погнив, друзі. Корінчик повідпадав, то пішла волога, дощ. Вони не люблять дощу. Такий чистенький візьмемо. Пахне так класно. Людський гарний корчик. Добре. Йдемо далі. Може щось повезе. Так, це накриємо. Хай собі тут лишається, плодиться. Так, погнали далі. Ну що, друзі, ось наш похід підійшов до фіналу. Такий не дуже вдалий сьогодні похід. Ну і не пустий. Зараз на годиннику вже доходить половина дев'ятої. 8.25. В ліс я зайшов в половині шостої. Хватить побігу трохи по лісах. Немає нічого втішного. Дощі пройшли, але ще немає нічого. Треба почекати пару днів. Можливо, щось покажеться. Що пролазиться, пролазять у нас лисички. Сьогодні знайшов пару місців, пару молоденьких лисичок. І знайшли ми баранічі рожки, баранічу голову. От переніс я їх поближче до села. Такий лісочок. Додому брати їх не буду. Я тут попробую їх. Тут я їх і лишу. От біля цих таких гарних двограбів і цього дуба.
попробуємо посадити. Що з того вийде, не знаю. Брати я їх не хочу, немає що. Ось, вони і так вже такі підуставші трохи. Мокруваті, по-перше. Набрали води. Старі. Кого перенесу, тут кого їх лишу. Хай собі гниють. Може в друхлі колись тут. Вони десь виростуть. Отако. Лишимо. О, все, хай лишається. Попробуємо посадити. Експеримент. Понакриваємо листочками. О, тако. Накриваємо листочками. Аби було більше шансів, щоб воно тут лишилося. О. Цей теж. Тако накриваємо. Все, не з Богом плодиться. Може вдруг якось прийдемо і тут знайдемо класні кручаги баранячих голів'ю. Ось що нам вдалося назбирати. Отакі чудові гарні лисички полізли. Ну їх ще багато теж немає масово. Десь там по пару штучок. Ну що, чекаємо? Чекаємо. Може дасть Бог щось повилазить. Добре, на цьому будемо закінчувати наш похід. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще раз слава Україні, героям слава. Слава нашим Збройним силам, слава Тероборони. Добре. Все, дасть Бог, ще зустрінемося. По наступних походів.